Нову лінію з виробництва вафель ввела в експлуатацію корпорація «Бісквіт Шоколад». Обладнання від австрійської фірми «ГААЗ» має потужність 8,5 тонн продукції на добу. Компанія інвестувала в нього 2 мільйони євро. Нову лінію встановлено на Харківській бісквітній фабриці. Тут уже почали виробництво нової лінійки вафель – «Лямурчик» та «Гримасики». У компанії кажуть, що введення цієї лінії збільшило потужність вафельного цеху приблизно на 35%.